разве не понятно, что сейчас отобрали все у людей, не спросив? Вы понимаете, ни референдума, ничего не происходило абсолютно, а нас уже определили. Мы уже в России, у нас отобрали каналы, у нас отобрали все. Ми за свободу слова, ми проти того, що б'ють наших журналістів. Ми втомилися терпіти те, що фактично відключають всі українські канали, блокують весь інформаційний простір. Все це призводить до того, що люди вже просто втомилися. О, Україні! Україна! Україна! Україна!